Наш телевізійний проєкт «Європейський дім» – це мандрівка Польщею. Це розповіді про те, як живуть лікарі, вчителі, фермери, прості люди у Польщі. І це інформація неупереджена і, сподіваюся, об'єктивна інформація для наших глядачів, слухачів, щоб вони мали собі уяву, що таке Європейський Союз, що нас чекає у цій спільноті, якщо ми все-таки практично і реально нарешті наважимося вступати.